Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але вирішуй нас і поправ. Амінь. Ради Твоєї благодаті, Господи, Твоєї благословенні, тим житлом і благословенні, нині, повсякчас і навіки вічні.
Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Амінь. Радуйся, Марія, благодати Бога, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословена ти плод Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Господь Ісусові добрі вчинки, Він дарує їй своє обличчя, веде свій Божий образ її душу, відновлює її образ, на подобу якого створена людська душа. Господь Ісус дає зі своєї Богості, ділиться тим, що має з іншою людиною, бо Богость лише тобі має повну цінність, коли ділиться останнім, що маєш. Навчи нас, Господи Ісусе, давати з любові, давати покірно і щедро з усього, що маємо в нашій Богості. Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і Бога, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена ті плода Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться за нас грішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Oh,
нехай повинуватися наші віри, веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пане Сьогодні, благодаті Бога Христове, благословенні чудами, благословенні Дитинство Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Yeah.
Отче наш, віка на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокушу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радості Марії, благодаті Бога, Господь мій, благословенні між лікарні, благословенні від Бога Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, Yeah.
Отче наш, єдине небо, яке святиться, ім'я Твоє, яке прийде царство Твоє, яке буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, який на небі, яка святиться, ім'я Твоє, яка прийде царство Твоє, яка буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Amen.
шукати і проводити це відновлене тіло з людською душою до неба, залишаючи нам приклад свого життя, поміч, поживу і заохочення в своєму тілі Євхаристійному. Тепер наша черга на хресну дорогу, щоденно тернисту хресну дорогу, науці, убогості, покої, самозреченні і жертовності. Як при ньому, так і при нас є Матір Божа. Як він поступово все віддає, так і ми. Святий Павло говорить, що Ісус через муку навчився послугу. Ми також в нашій щоденній дорозі постійно мусимо навчатися і послугу, і покори, і убогості, і чистоти, щоб дозрівати, допомогти безкорисної жертовної любові. Отче наш, який на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Вірно нас, Христос, родом садівіце. Вірно нас, Христос,
стоючи, любий Христуса, почеку плачучи, любий Христуса, надію покутуючи, любий Христуса, от духу умираючи, любий Христуса, покою і судичи серць наших, любий Христуса, задатку життя вічнего, любий Христуса, вибавлені душу от хлані чистові, любий Христуса, вщеньки хвали і чті найгодніша, Баранку Божий, Который гладить грехи свята, Баранку Божий, Который гладить грехи свята, Баранку Божий, Который гладить грехи свята, Милуйся над нами, Купились нас, Пане, крем своим, И учинились нас, Пане, свободу нашему, Шахмогонці єчні Божі, Торих єднородоненого Сина Свого встановив, Откупіченням свята і кругом Його далсі вже благать. Дай нам, просіми, водні, всі заплати за шеду збавлення, і день війні дознавать оброни от зла до чесного на землі, абись ми в якоїстим щастям радувалися в небі, через Христуса, Пана нашого, Пана. Yeah.